Война на востоке нашей страны и поиск решения по миротворцам для Донбасса станут главными темами переговоров с Ангелой Меркель, которые уже через несколько дней проведет президент Украины Петр Порошенко. В понедельник начинается его визит в Германию. Кроме Меркель, Порошенко встретится еще и с президентом Германии Штайнмайером. В понедельник я вирушаю до Німеччини. Це один із перших іноземних зустрічей новообраного німецького уряду, зустрічі з пані канцлером. Я надзвичайно їй вдячний за ті пріоритети, які вона ставляє, що Україна дуже високо в пріоритетах Німеччини. В якості прикладу можна сказати, що в коаліційній угоді німецького уряду питання України, питання миротворців є ключовою. Там буквально 5-6 країн згадано, і це є дуже символічно. Така пріоритизація важливості України для Німеччини як лідера Європейського Союзу. Про що ми будемо говорити? Про мир, про миротворців, про підтримку реформ, про конкретні проекти, які ми спільно з Німеччиною розгортаємо в Україні.